Друзі, таких ще треба пошукати. Одна ложка на двох, одна чашка на двох. Все вони ділили на двох, постійно, як в окоп. При обстрілі бува, забіжиш до них, у них завжди є і водичка попить. І навіть бува, коли і борщу зварять, хлопці та нагодують. Оце ми проводимо на досуги із Саньком свободний час. Це в нас є такий кулемет. Це в нас є Саньок, ось стрілок. Во, да. Це ми. Це Саньок чистить, а я сидю бдітельно наблюдаю, чим він займається. Щоб правильно склав, каже. Олександр Литвиненко і Володимир Куриленко пішли добровольцями в перші дні вторгнення 22-го року. Познайомилися, коли з територіальної оборони потрапили до лав президентської бригади Збройних сил України, розповідає побратим Дмитро. Після місяця служби на Київщині разом потрапили на передову в Донецьку область. Ми були всі разом з самого початку, ми в одній роті всі служили, навіть в одному взводі. І вони подружилися, а коли вже стали розформовувати, їхати хто куди, то вони разом попали і там, в новому вже колективі, вони разом попали служити. І вони так разом і були постійно. Разом на позиціях, разом додому приїжджали, разом, все разом. Форточку, а так ми їздимо на позицію. Майже рік друзі служили на Донеччині, розповідає сестра Олександра. Там ви, хлопці, служили без ротацій. І коли ми спілкувалися з братом, були тяжкі бої, були постійні контрнаступи. Але тоді нам він сказав, що там він дуже здружився з сумським хлопцем із Вовою. Вони були побратими. Вони постійно були на нулю вдвоєм, без води, без їжі, але вони підтримували один одного. Коли він приїхав у відпустку, то ми здружилися всі сім'ями. Завжди тільки все було добре в нього. Він був ранений, він нам не казав нічого. Да, це вона ось остання зустріч, одна остання фотографія. Спочатку загинув Вовчик при штурмі Красногорівки, а потім через 40 днів і Саша загинув. Саша дуже переживав, я пам'ятаю слова. Не потрібно було при штурмі їх розлучати. Один, ну, вони по різним тим пішли штурмувати Красногорівку, а з Вовчиком ми штурмували в місті, в одній бригаді були. Я його забирав. Вова ж був з братом, з рідним, вони вдома, а їх розлучили. Ну, ми тоді ще негодували, чому їх розлучили. А, ну, це було зроблено спеціально, щоб хоч один остався живий. Одна міна в огонь! Герої не вмирають. Тоді, коли загинув Володя, він приїжджав на поховання. Тоді він уже сум в очах. Іначе як попрощався з усіма. Володимир Куриленко загинув 5 березня 23-го року, рівно через рік після вступу до війська. Олександр Литвиненко 18 квітня того ж року під Авдіївкою, каже Світлана Марченко. Я цього саме більше боялася. Я думала, що він буде підтримкою завжди мами, папи, своєї доні Наташі. Без папи дуже важко. Я дуже за ним скучаю. Вони в місті завжди були з папою. На рибалку, знаєте, з папою. Вони були не розлій вода з папою. Вона дуже схожа на папу, вона копія просто Сашина. Дуже нам його не вистачає, ми дуже за ним скучаємо. Він став йому братом. Це Вовочка, в нього теж залишилася донечка, залишився хлопчик, залишилася дружина. На Алеї Слави Баранівського кладовища могили Олександра і Володимира поруч. Напередодні річниці загибелі Олександра біля його поховання зібралися близькі та друзі. У нього було багато друзів. У нього на похороні страшне, що робилося. Наскільки це світла людина, наскільки він добрий, наскільки він чуйний, наскільки він любив людей, наскільки він любив дітей. До сих пор не можемо успокоїтися за його загибель. Пройшов рік з його смерті,
Нам усім досі не віриться, що його немає. Це дійсно був добрий, чуйний хлопець, який завжди всім допомагав. І кожен з нас може це підтвердити. У нас просто забрало серце, забрало душу. Я кажу, прийди хоч до мене в сні. Ну він оце сьогодні не прийшов. Я молилася. Мені кажуть, не можна трогати просто його там. Але я хотіла б його побачити, хоч би в сні. На похованні Володимира – малюнки дітей, пам'ятні речі і фотографія, на якій вони разом. З побратимом рядом, поруч тут вони. І будемо вважати, що вони там всі поруч і будуть друг друга захищати, і будуть захищати нас. Так, Ангель, подошел, ну там настроюсь. Что, заподарили? Смотри, страшный боевой, точно. Олена Рашевська, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.